професійний бокс. І зараз до вашої уваги бій, який триватиме 6 раундів між Хорхе Аріелем Гарсією та Геннадієм Головкіним. Сьогодні для вас працюють коментатори Іван Чуперка. І я, В'ячеслав Паночовний. Гарсія вже вийшов в ринг, а тепер виходить новоиспечений професіонал Геннадій Головкін. Це достатньо відомий боксер в любительських кругах. Он уже провел 4 поединка, все закончил досрочно. Ну, нужно отметить, что это чемпион мира 2003 года по любителям. Ну и также серебряный призер Олимпийских игр в Афинах. Именно после Олимпийских игр его пригласили в Германию и, в общем-то, предложили стать профессионалом. Кроме Клауса Питера Коля, ему предлагали стать профессионалом также промоутеры из Америки и даже промоутер Константина Дзю, Влад О. Уортон. Но, в общем-то, правильно Головкин сделал, что остановил свой выбор на Клауса Питера Коля, потому как уже несколько боксеров также успешно выступает под руководством этой промоутерской компании. Ваговая категория, в которой выступают боксеры, 72 кг 575 граммов. Відповідно, на зважуванні Хорхе Аріель Гарсія показал 72 кг 800 граммов, а Геннадій Головкін показал 72 кг 500 граммов. Хорхе Аріель Гарсія має на професійному рінзі більше досвід, ніж казахстанського боксера. 9 перемог з них, 3 нокаутом, 4 поразки та 2 нічиї. Ну а у Геннадія Головкіна, ми вже говорили, 4 победы і все досрочные, нет поражений. Вообще Головкін із Казахстана, 24 года і 178 сантиметрів росту Геннадія. У аргентинця не тільки більше досвіду на ринзі, а взагалі він більш досвідчений по життю. 27 років Хорхе Аріелю Гарсії. Він з міста Буенос-Айрес. Прізвисько на ринзі Бебе. В предматчном интервью Геннадий говорил, что он до чемпионского пояса собирается добраться за 2 года. В общем-то, достаточно самоуверенное заявление. Но если учитывать его былые заслуги на любительском ринге, все возможно. Плюс, как отметил сам Геннадий, некая скидка делается для очень известных любителей, которые много достигли на любительском ринге. Напоминаю, он был серебряным призером Олимпийских игр, и соперников сразу начинают подставлять посерьезнее. Вспомни хотя бы Поветкина. Но все-таки не будем забегать вперед. Головкин всего лишь на начале своего пути. И у него сейчас еще один тест. Ну и, до речи, хотел бы провести еще поле с бывшим чемпионом света Артуром Абрахамяном. Він теж доволі швидко пройшов дистанцію до чемпіонського двобою. Ну і теж він мав непогані показники на любительському ринзі. Ну, почали у нас боксери з джеба, як і має робити кожен боксер, в принципі, на початку двобою. Головкін поки що присматривається. Но вообще перед переходом в профессионалы Головкин был одним из самых обсуждаемых боксеров любителей. Ну и, в общем-то, ходили сплетни, ушел ли он действительно в профессионалы или останется в любителях. И вот даже один из областных акимов в Казахстане обещал Головкину выделить заработную плату в размере 2000 долларов, чтобы на первенстве страны Головкин представлял его регион. Но решил не дожидаться следующей Олимпиады Геннадий и последовал примеру многих своих соотечественников. И после успешных выступлений на любительском ринге сейчас мы уже его смотрим, как он трансформируется в профессионала. Ну що, як для п'ятого двобою
Довольно непогано діє Головкін. І от удар правий по корпусу. Не сразу ощутив этот удар Гарсія. Только потом понял, что произошло. Нокдаун. Тільки ми сказали про те, що доволі швидко пристосувався до професійного рингу Головкін. Силові удари превалюють цього казахського боксера з перших раундів. І побачимо, працює він в такій манері агресора. Постійно намагається йти вперед, тиснути на свого візаві, займати центр рингу. Ну, принаймні, в Німеччині такий бокс дуже подобається глядачам. Да, можна відмітити, дуже хороша робота по корпусу від Головкіна. Знов пройшов правий в тулуб, но витримав цей удар аргентинець. Ну, цікаво, що чутно тільки, як підказують щось секунданти Хорхе Аріеля Гарсію. Цьому боксеру Магомед Шабуров, тренер Головкіна, як завжди, доволі спокійний і не дуже голосно підказує цьому боксерові. Доволі часто він пошепки між раундами розказує боксерові, як діяти в наступному раунді. Що цікаво, прямих ударів поки що не наблюдається зі сторони як одного, так і другого суперника. І якщо від бокових ударів у Гарсії вже, ми бачили, є проблеми, то сам Головкін без проблем блокує атаки Гарсії. Ну, цікаво, чи покажуть нам зараз повтор того, як перше побував на підлозі Хорхе Аріель Гарсія. Доволі підступний був удар у Геннадія. Ну, підходить рефері, питає в боксера, чи добре відпочиває аргентинець. Ну, шкода, нам ні повтору не показали, навіть не те, що підказував Магомед Шабуров, наприклад, Геннадію Головкіну. Кстати, Головкін уже четвертый казах, который выступает за этот клуб. Также у Клауса Питера Коля на контракте Инна Менсер, Дмитрий Сартисон, ну и бронзовый призер Олимпийских игр в Афинах Виталий Тайберт. Не вкладываются сейчас удары Головкин. Ну, насправді дуже високотехнічний цей боксер з Казахстану. Якщо мені не зраджує пам'ять, на попередній Олімпіаді його колега по збірній Бахтіяр Артаєв став самим високотехнічним боксером турніру, ну і взагалі в казахських боксерів завжди була блискуча техніка. Бачимо ми, як зараз на зустріч не влучив Головкін наперкотом, при тому, що це був перший удар знизу від казаха. Ну що, в другій половині цього раунду починає опять вкладатися в удари Головкін, і от к чому це приводить. Ще один нокдаун. Ну, як мені здалося, перед цим вдарив спочатку потужно корпус Геннадій, потім другий раз показав, що буде бити в корпус, опустив рукавичку аргентинець і одразу отримав в голову. Гарсії потрібно дати должне, несмотря на тяжеле положення, він пытається огрызатися, також йде в атаку, лівий боковий в розріз пропускає, показує всім своїм видом, що все нормально, продовжай. А насправді розкоординований зараз Хорхе Аріель Гарсія. Як мінімум в легкій грозі він зараз перебуває. І... Ну от, ще один удар по корпусу. Просто зжався Гарсія, ну і ще один лівий боковий. Третій нокдаун. Уже не так хоче вставати Гарсія, ну і
нет желания продолжать поединок с его стороны. И, в общем-то, секундант выкидывает белое полотенце. Победа Геннадия Головкина техническим нокаутом. Второй раунд. Это пятая победа его на профессиональном ринге. И пятая досрочная победа. Очень хорошо начинает свой путь в профессионалах Головкин. Ну, будем надеяться, что мы почаще будем его наблюдать. Вітаю глядачів. Геннадій Головкін, які підтримували його в галі на Брандербергі арені. Зараз ми побачимо, принаймні, хоча б з другого раунду нокдауни. Ми бачимо, що вміє бити лівою рукою Геннадій Головкін. Пройшов це лівий боковий в голову. Потім таке впечатлення, що це був удар відкритою перчаткою. Як би там не було, можливо, насправді був маленький технічний недолік, але... Да, як би там не було, дійсно, победа є победа, і Головкін її заслужив. Я не думаю, що навмисно Геннадій хотів нанести цей удар відкритою рукавичкою, так влучив він. Ну, як ми чули зараз, рефері каже, що KO, тобто чистий нокаут, ну, така доволі... Сумнівна, суперечлива ситуація, можна було віддавати і TKO, тобто технічний нокаут, тому що встиг на рахунок 10 підвестись з полу Гарсія. Ну, в принципі, це нічого не вирішує. Дострокова перемога другому раунді нокаутом Геннадій Головкін. Jetzt kommt natürlich das offizielle Urteil. So viel Zeit muss sein, meine Damen und Herren. Sie haben gesehen, Sieger durch K.O. in der zweiten Runde nach 2 Minuten und 28 Sekunden aus dem Spotlight Boxing Team Геннадій Головкін. 2 хвилини 28 секунд знадобилось Геннадію Головкіну, щоб перемогти в другому раунді аргентинця.